Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 3692 про фінансування одноразових виплат по безробіттю. 322 мільйони будуть спрямовані на виплату безробітній підприємницької діяльності та оплати соціальних послуг. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до розділу II «Прикінцевих положень» Закону України про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2020 рік, реєстраційний номер 3692. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 316 рішення прийнято. Ці кошти будуть спрямовані на організацію безробітними підприємницької діяльності, на професійне навчання безробітних, організацію громадських робіт, це додаткове створення робочих місць, видачу ваучерів на навчання, компенсацію роботодавцями єдиного соціального внеску, компенсацію роботодавцям витрат на оплату праці тимчасово переміщених осіб.